Велике серце в гаманець не заглядає. Родина дніпропетровських емігрантів створила у Сполучених Штатах Америки власний благодійний фонд. У нього сім'я переважно вкладає власні кошти. Коли накопичується необхідна сума, купують потрібні речі та переправляють їх на історичну батьківщину. Цього разу наші земляки з-за океану допомогли онкохворим дітям у Дніпропетровську. Сім'я, що виїхала в Нью-Йорк з Дніпропетровська, вже більше 10 років займається благодійністю в рідному місті. Родинний фонд опікується долею різних медичних установ та інтернатів. Тепер допомога з Америки прийшла гематологічному відділенню дитячої обласної лікарні. Привезених медикаментів і витратних матеріалів, тобто шприців та подовжувачів для інфузоматів, кажуть лікарі, вистачить 5 сім'ям на один повний курс лікування. Дітське здоров'я, яке в подальшому буде нашим майбутнім, це на сьогоднішній день дуже важливо, і воно на сьогоднішній день нуждається не просто в благотворительній допомозі, але нуждається в дуже пристальному увазі і допомогі зі сторони як держави, так і кожного людина, який має добру волю. Фонд Барахович Фондейшн не може зробити все, але, по крайній мірі, от сьогодні привезли лікарство, яке в ближайшее час буде видано дітям. Вибрали 5 найбільш тяжких і малообезпечених сімей. І сподіваємося, що це дасть їм можливість вилічитися і стати здоровими, веселими. По крайній мірі, ми б це дуже хотіли. Онколог Наталія Дементьєва розповідає, дитяча гематологія та онкологія – особливо витратна сфера лікування. Саме тому бюджетного фінансування лікарні не вистачає для повного забезпечення усіх хворих. До того ж, державна програма закупок зараз дещо запізнюється. Це проблема всіх країн, навіть в самих розвитих країнах, розвите волонтерське движення і допомога таким дітям, тому що абсолютно все ні одне держава забезпечити не може. Ну, а наше держава, яке которые сейчас находятся в очень сложных экономических условиях, в условиях войны, тем более не может предоставить всего, что нужно нашим пацієнтам. Матері хворих дітей вдячні лікарні за наявність усіх необхідних медикаментів, особливо для курсу хіміотерапії. Проте нестачу державного фінансування вони відчувають. В лікарні ми отримуємо вот препарати, які сюди привозять, то нам безплатно видають. Ну, к сожалению, конечно, на всех не хватает, потому что государство обеспечивает очень мало препаратами. В первую очередь, что им требуется, в него все есть. На химии мы как-то обеспечены, ну, пятый блок химии, то у нас все лекарства есть. Антибиотики очень дорого стоят, еще вся химия. Вот как это вифен, он стоит один флакон от грибка 5-200 сейчас. А их надо 10 флаконов, нам два раза в день их надо колоть. Це вже дуже багато. Вони дякують благодійному фонду своїх земляків і у той же час сподіваються, що одного дня ситуація з фінансуванням все-таки зміниться. Думаю, звісно, зміниться. Тому що по-другому ніяк. В будь-якому випадку, потрібно, щоб змінилось. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.